На Дніпропетровщині презентували мистецьку акцію «Проспіваємо». Шість різних пісень в сучасній обробці стали відбиттям щирості та мелодійності української душі. Така пісенна акція в області пройшла вперше. Проект презентували на малій сцені обласної філармонії імені Леоніда Когана. Учасники виконали у новому аранжуванні відомі українські пісні, такі як «Смерека», «Пісня про пісню», «Ой, летіли дикі гуси», «Ой, на горі та жінці жнуть», «Мій Дніпро», «Біля тополі». За кожною з них було знято кліп. Публіка мала змогу побачити, як відбувався процес запису і зйомок. Співаємо пісні, які звучать на теренах всієї України. По-перше, це популяризація української мови в нашій державі, це популяризація української пісні. І саме такий проєкт дає можливість зробити великий охват і звернути увагу усіх українців, наскільки наша країна може бути сучасною, яскравою і співочою. Офіцерка з організації «Дозвілля 21-ї окремої бригади імені Петра Калнишевського» Дар'я Охотенко до проєкту долучилася випадково. Дівчина співає з маличку. Бабуся та мама приділяли велику увагу пісні у вихованні Дар'ї. Це вплинуло і на вибір професії. За освітою вона – вчитель музики. Дуже приємно співати українські пісні в новій обробці, коли вона звучить по-новому. Що українську пісню ніхто не забуває і завдяки таким проектам вона живе. Бажаючих взяти участь у акції виявилося набагато більше, ніж планувалося. Учасники з усіх районів Дніпропетровщини. Серед них дорослі й діти, аматорські колективи, професійні виконавці, музиканти, інструменталісти. Усі мали шанс проявити вокальні таланти та записати пісню у професійній студії. Ми довго вирішували, які пісні ми будемо задіювати у цьому конкурсі. По-перше, вони повинні бути сучасними, по-друге, цікавими нашим глядачам, і по-третє, щоб їх виконавці змогли проспівати.